Дякую. Олег Ляшко, радикальна партія. Я хочу привернути увагу до двох надзвичайно важливих проблем. Перша проблема це ціни на молоко. 12 мільйонів людей живе у сільській місцевості. Переважна більшість цих людей живуть від ціни на молоко. Немає ціни на молоко, немає забезпеченості сільської сім'ї. Є нормальна ціна, значить, сільська родина може годувати е, своїх дітей. От у нас на балконі сидять діти. Я з ними познайомився, Приїхали із Жмеринки, із Вінничини, залізничний вузол, але багато там сільських жителів, які хочуть мати нормальну ціну на молоко, а вони її не мають. І влада, на жаль, нічого не робить для українських селян, для того, щоб відновити поголів'я великої рогатої худоби, для того, щоб відновити культ корови в українському селі. Тому що корова це годувальниця, корова в голодовку годувала наших селян, і сьогодні вона б могла їх вигодувати. У всіх цивілізованих найбагатших країнах Європи Швейцарія, Австрія, Франція, Німеччина. Подивіться, куди не глянь одні корови. Маленька Нова Зеландія, де 5 мільйонів людей, 10 голів корів. А в Україні 45 мільйонів людей і менше 2 мільйонів корів. Потім нам влада розказує, що ми хочемо жити багато. Ми хочемо щось зробити. Для того щоб жити багато, треба, щоб в українському селі була українська корова. От Тоді будемо жити багато. Що пропонує команда радикальної партії для того, щоб... Зробити рентабельним тваринницьку галузь для того, щоб була ціна на молоко. Перше і ключове заборонити використання пальмової олії в молочних продуктах. Сьогодні що не купіть, конфетки рошен, молочні продукти, почитайте в зміст, там немає молока, там пальмова олія. Завезли з Африки 5, 25 разів дешевшу пальмову олію, набодяжили, продали українцям. Потім люди ходять у лікарні, лікуються від киш... шлункових захворювань, тому що пальма олія це шкідливо для здоров'я. Український селянин не може продати по нормальній ціні молоко. Тому ми вимагаємо заборонити пальму олію в молочних продуктах і в будь-яких продуктах, де вона використовується, щоб замість пальму олії там було справжнє українське найсмачніше, найкраще молоко. І це означає збільшення обсягів реалізації молока. І це означає. Що буде ціна на молоко, тому що лише адміністративними заходами, наприклад, встановлення мінімальної ціни на молоко, чого ми вимагаємо, цього недостатньо. Нам треба збільшувати обсяги. Ми разом із колегою Галасюком також зареєстрували законопроект про запровадження аграрно-сировинного збору на вивезення з України зерна. Минулого року 60 мільйонів тонн зернових зібрали, 40 мільйонів тонн зерна вивезли за кордон. Вивозите за кордон зерно замість готової продукції, платіть збір, а доходи від цього збору на підтримку тваринництва в селі. Для того, щоб нарешті наші сільські діти бачили корову, тому що вони скоро ту корову будуть тільки в музеї поряд з динозаврами бачити. А я хочу, щоб українські корови були у кожному українському подвір'ї і має бути державна по політика підтримки тваринницької галузі, тому що коли влада сьогодні хоче роздеребанити землю, віддати її транснаціональним корпораціям, вони не будуть дбати про тваринництво, тому що тваринництво це тривалий процес, і там треба вкладувати гроші. А вони хочуть швидкі гроші. Посіяли, зібрали технічні культури, виснажили землю, вивезли за кордон зерно, а сюди до нас в країну, потім завозять готову продукцію, за яку ми платимо мільярди і мільярди доларів. Замість того, щоб на полицях українських магазинів була українська продукція. І саме для того, щоб змінити цю ситуацію, щоб в магазинах була українська, а не китайська, турецька, польська продукція, ми зареєстрували на цьому тижні історичний законопроект Купуй українське, плати українцям. Що ми пропонуємо? Щоб продукція виготовлена з української сировини руками найкращими руками найкращих українських трудівників, щоб ця продукція мала перевагу, коли проводяться тендери. Хрестоматийний приклад у Києві майже 2 мільярди гривень на закупівлю польських трамваїв виграла польська фірма, українська львівська фірма програла на контракті 2 мільярди гривень. Тисячу гривень більшу дали пропозицію і програли. І 2 мільярди українських кровно зароблених гривнів піде у Польщу. Замість того, щоб піти і давати робочі місця львівським будівельникам, навіть в Запоріжжі вже трамваї почали робити. Ми замість того, щоб купувати наші трамваї, нашу продукцію, ми мільярди виводимо за кордон, купуємо імпортну продукцію, а потім ходимо, кредити беремо, бо нам немає чим виплати, зарплати і пенсії. Для того, щоб було чим платити. Ти зарплати і пенсії. Уряд має повернутися обличчям до корови. Для того, щоб було чим платити зарплати і пенсії, треба купувати українське і платити українцям. Політика радикальної партії це відновлення національного виробництва, це відновлення миру в Україні, забезпечення територіальної цілісності, радикальне збільшення зарплати пенсії українців. Це те, за що не голосує Опоблок і Тимошенко, тому що вони. Не церкачі борються за владу, а ми боремося за людей. Ми боремося за велику Україну. Їм треба велике потрясіння, а мені треба велика Україна і заможні українці.